Пані Марії майже 90 років. Каже, пенсії на всі потреби не вистачає. Тому старенька змушена торгувати домашніми продуктами на стихійному ринку. Продає сезонні фрукти з саду та горіхи. Я часто не ходжу, то як є. Як я так мусимо приймати, що робити? Яблочка мала продавати, грішки мала продавати. Помали так, але. Поряд з пані Марією й інші бабусі. Я вирощую овочі, фрукти і все. І тепер прийшла купити їсти, прийшла купити лікарство. Взяла собі от яблучка, дивіться, яблучка домашні, гроші домашні, але насушила яблучка. От і то принесла, хочу продати і купити лікарство, купити їсти. І все. Тут же зустрічаємо представників муніципальної поліції. Бачимо, що відношення до бабусь досить лояльне, не проганяють. Просять відійти у призначене для торгівлі місце, аби не порушувати благоустрій міста. Якщо не контролювати дану стихійну торгівлю, то може бути вже розкладено на цілу вулицю, попри тротуар, і буде мало того, що на проїжджій частині, не дай Боже, чи ДТП, чи ще щось. Плюс до того, є в нас... Зараз спілкувалися, брали інтерв'ю. Є в нас навіть такі люди похилого віку, які дійсно не мають, як то кажуть, не на хліб, не пенсії, не мають, змушені йти торгувати тут. Вони також стають, до них ми взагалі не що претензій немає, ми відносимося до них лояльно. У муніципальній поліції також зазначають, що не всі стихійні торговці такі порядні, як пані Марія. Є й ті, хто робить на цьому нелегальний бізнес. Схема така. Нечесний підприємець винаймає на роботу жінку похилого віку зі вказівкою торгувати на стихійному ринку. Наприклад, молоком. Декілька пляшек під виглядом домашньої продукції швидко продаються, а на заміну їм ставляться нові, що виносяться з припаркованої поруч автівки. А є такі продавці, які, наприклад, торгують, прийшли з одним пакетиком, а поруч десь тут стоїть на парковці машина, а там вже буде вага продукції не 5 кілограм, а там буде 50-100 кілограм і постійно підносять. Купуючи продукти харчування в місцях несанкціонованої торгівлі, споживач повинен усвідомлювати всі ризики для здоров'я. Не кожна людина, яка продає свій товар на стихійному ринку, може дотриматися навіть тих самих простих санітарних вимог, тому що не є обладнано місця для продажу. Тобто немає стола. Людина може продавати із землі, там постелити собі якийсь або газету, або поставити картонку із нього. Але це перечить всім санітарним нормам. Тобто рядом люди проходять, якщо тепло, піднімають пил. Якщо дощова погода, вони йдуть бризки в болота. Тобто вже продукція забруднена. Забруднена, ми можемо її ту продукцію переварити чи що, але немає гарантії, що люди не захворіють на якісь захворювання, які передаються таким шляхом. А тут продають здебільшого квіти. Здоров'ю при їх купівлі нічого не загрожує, але проблема все ж є. Продавчині повністю загромаджують товаром тротуар. І якщо поодинокий пішохід ще може пройти, то мами з візочками та дітьми або люди з інклюзією змушені обходити торгові точки по проїжджій частині. А це небезпека. На пів дороги. Купувати продукцію на стихійних ринках не завжди безпечно. Передусім через порушення санітарних норм збуту. Вирішити проблему просто. Як приклад, достатньо лише облаштувати на ринку соціальні ряди символічною платнею або безкоштовним розміщенням для таких бабусь. Директор зеленого ринку в телефонній розмові з нами каже, такі місця продажу є. Але офіційно коментувати ситуацію не погоджується ні на камеру, ні по телефону. Тож, на вирішення проблеми найближчим часом можна тільки сподіватися.